Norte, з України. Цей бус прибув з Варшави для наших бійців з 54-ї бригади. Він допомагатиме нашим хлопцям на сході знищувати ворожі танки. Ми вдячні нашим друзям з Торонтівського благодійного фонду ПРО, зокрема Наталії Аліні, а також окремо подяка Діані, яка надала нам корисний вантаж. Нам вдалося заповнити ту зав'язку бус вже в Києві, і далі він висувається на схід. Цей вантаж їде в Донецьку і Харківську область для військових 25-ї, 79-ї, 93-ї бригади для цивільних осіб переселенців. Слава Україні! Героям слава!